О, Господи. Ладно, продовжуємо копати, походу. Цілу ніч копали. О, та годинник, естественно. Що я скопав? Волоски один зняв. А, все, місця нема. Є місце. Хорошо, то треба, короче, ту сторону перерити. Все. Щоб вже мати повністю зроблений куб. Не куб. Прямоугольник. А, то він тут рядом. Ну, то далі. Так. Ну не влазить. Ти їха. Ладно, не метнемся командиком дном. Все догоріло. Так, все, так, все, так. Я мав що зробити. І ще заборів там. Я, звісно, щось таке придумав тут. Шахта під відкритим небом біля хати.
Ні. Мені залізо хватить до тепер, поки докопаю до нього. Я все втратив. Поламав. Ой, почата. Доходу до краю. Все. Треба перший рівень. Ну, чекаю.